Шановний український народе, я хотів би звернутися до вас зараз з одним зверненням, яке стосується неприйняття Верховної Ради одного закону. Закон, який стосується активів Януковича. Закон, який стосується тих грошей, які вкрали за час правління Януковича. На жаль, уже 2 роки Верховна Рада не може вийти на рішення і зробити все для того, щоб повернути ці активи до України. Спочатку були відмовки на рахунок того, що ці гроші все рівно вкрадуться. Тоді, друзі, запропонуйте інший закон. Але, на жаль, на сьогоднішній день в Прибалтиці 50 мільйонів, які були заарештовані, уже зараховані до бюджету іншої держави. Скажіть, будь ласка, чи є розум у наших депутатів? На сьогоднішній день ці гроші очікують в підприємствах, які роблять зброю для того, щоб припинити війну. Ці гроші на сьогоднішній день чекаються в українському війську для підвищення економічних стандартів для тих, хто воює на передовій. Половина цих грошей очікує якраз та верства населення, яка найменш забезпечена – пенсіонери і соціальна сфера. Шановні друзі, зверніться до своїх депутатів. Ви їх вибирали. На жаль, вони сьогодні роблять все, щоб ці гроші не повернулись в Україну. На жаль, на сьогоднішній день Верховна Рада не зробила ні одного кроку для того, щоб ці гроші нарешті запрацювали на Україну. І тому я звертаюся до своїх колег. Знаєте, сумно чути, що цей закон не такий. Я пропоную вам, по-перше, його прочитати. Якщо він не такий, за рік уже можна було запропонувати альтернативу. Де ваша альтернатива? Цей закон необхідний державі. Цей закон надважливий сьогодні для тих хлопців, які сидять в окопах. Цей закон необхідний пенсіонерам. Покажіть насправді, як ви за них піклуєтесь. Не словом, а ділом. Дякую за увагу.